відстанями до населених пунктів. Значить, що тут важливо? Важливо тут те, що які санітарні норми передбачені законодавством. До речі, там у нас і були зауваження по цьому нашому оцінці впливу на навколишнє середовище, тому що були різні цифри. Чому були різні цифри? Тому що на цьому об'єкті є також якісь різні частини об'єкта, і вони описані в законодавстві. До одного з них там треба, щоб було до послідосховища там 200 метрів до населеного пункту, там до лагуни 300, ну щось таке. Максимальна відстань 500 метрів. Тому ми зробили виправлення і, звичайно, вказуємо максимальну до нашого об'єкта. Ми бачимо на карті, що у нас до об'єкта кілометр 2 метра. До інших населених пунктів ці відстані значно більше, всі ви можете їх побачити. Потім такий момент, давай ту схему з паями. Коли ми робили презентацію 19 січня, вона виглядала дуже схоже, але тут додавалось трошки землі, тому що в процесі роботи вже детально над проєктом потреба ще в цьому кусочці, там буде знаходитись гараж і такі допоміжні об'єкти, не основне виробництво.